хотіла б я піснею стати. Усюю хвилину ясну, щоб вільно по світі літати, щоб вітер розносив луну. Леся – українка. Життя її – це сонячний промінь. Люди, вислухайте цю коротеньку розповідь, присвячену 150-й річниці від дня народження людини з великої літери. Про жінку, яка відважно зі співом на устах ішла проти життєвих бур і незгод. Лариса Петрівна Косач. Леся – українка. 25 лютого – день народження поетеси, письменниці, драматургині, публіцистки. Вам здається, що така давня поезія і література не варта того, щоб її читати? Повірте, це не так. Дослухайте, дочитайте, домрійте з нами і все зрозумієте. І, можливо, захочете прочитати цю прекрасну поезію чи драматичний твір. Воно того варте. Я на гору круту кам'яную буду камінь важкий підіймать, і несучи вагу ту страшную буду пісню веселу співать. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи сумні. Весна весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила, за нею вслід співучі її пташки. Я думала, всіх настала, дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки дару не придбала, мене забула радісна весна. Забула у вікно до мене, заглянули від яблуні гілки. Замиготіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було і не буде, як та була, що за вікном цвіла. Весни поетеса хотіла передати чисте, незаплямоване буденністю кохання. Послухайте, як щиро лунають поетичні рядки. Що ти говориш, любко моя мила? Се наче грім з ясного неба впав. Чи я тебе не щиро покохав? Ні, певне, ти мене ніколи не любила. Журливо ти хитаєш головою і кажеш, в нас дороги розійшлись. О ні, я вірю, зійдуться колись. З'єднаємось навіки ми з тобою. Мовчиш, мій друже ясний, і зітхаєш. Твоя душа за мною не жалкує, а тільки серце вражене сумує. І жаль тобі, що ти мене кохаєш.
Не жаль мені, що я тебе кохаю. Та в нас дороги різно розійшлись. Ні, не кажи, що зійдуться колись. Не зійдуться, мій друже, я те знаю. Моє кохання – то для тебе згуба. Ти наче дуб високий та міцний, я ж наче плющ, похилий та смутний. Плюща обійми гублять силу дуба. Та без притулку плющ зелений в'яне. Я не зав'яну, я знайду руїни, я одягну обдерті вбогі стіни, зелений плющ оздобою їм стане. Від великого кохання до дитячих розваг і пісеньок. Леся вміла бути дитиною, грайливою, мрійливою, забути страшну хворобу, забути біль і печаль. А де нам ще так любо і мило? В дитинстві, в наївності і щирості дитячої душі, в дитячому крузі. Тішся, дитино, поки ще маленька, ти ж бо живеш навесні, що твоя думка літає легенька, що твої мрії ясні. І заквітне наше поле, і зазеленіє, знов його весна прекрасна квіточками вкриє. Все злучиться в цілість. Природа і люди. Що є, що минуло, що сталося, що було. І рідне, і чуже поєднається щільно. Лесю завжди хвилювала проблема про одвічну свободу людини. Через себе пропустила цю поезію, видихнула її одним подихом. Хто вам сказав, що я слабка? Що я корюся долі? Хіба тремтить моя рука, чи пісня й думка кволі? Ви чули, раз я завела жалі та голосіння, тож була буря весняна, а не слота.
осіння. Леся сказала: завжди терновий вінець буде кращим, ніж царська корона. Завжди величніша путь на Голгофу. Так було і так буде до віку, поки житимуть люди і поки ростимуть терни. Все життя Лесі – невпинне горіння, невпинна праця. Адже їй так мало було вділено бути на цій землі. Іскрою Прометея зблиснула доля, але залишилася у віршах, піснях, споминах, працях. Хто не жив посеред бурі, той ціни не знає силі, той не знає, як людині боротьба і праця милі. Не забуваймо, знаймо і пам'ятаймо нашу Лесю Українку.